Фахівці досить різні. Я скажу, що фахівці потрібні як загальновійськових професій, це стрілки, кулеметники, гранатометники, екіпажі бойових машин, екіп розрахунки мінометних, артилерійських. Так нам потрібні будуть кінологи, нам потрібні будуть фахові психологи. Потрібні будуть працівники медичної сфери, це фельдшери, санітари, тобто дуже-дуже великий спектр спеціальностей. І навіть якщо людина не має спеціальності, вона забажає, буде в неї бажання, вона може отримати військову спеціальність, пройти навчання вже в Національній гвардії України на базі наших навчальних центрів, де дуже вже за час повномасштабного вторгнення розроблені різні навчальні програми і проходить дуже багато людей навчання.